Зранку під будівлею Херсонського міського суду велелюдно. Численні журналісти та громадські активісти прийшли подивитися, як обирають міру запобіжного заходу головному редакторові інформаційного сайту РІА Новості Україна Кирилу Вишинському. Його звинувачують у державній зраді. Вишинський підозрюється у державній зраді, що виразилось в наданій іноземній державі, іноземній організації та їх представникам допомоги в проведенні кримінальної діяльності проти України. Сам Кирило Вишинський в оточенні одразу трьох адвокатів почувається впевнено і провину свою не визнає. Якщо б я хотів би змінити свої країни, якщо б я хотів змінити свої професії, я б це давно зробив. Але я не змінив свої країни, я знаходжусь тут, в цій країні. Да, у мене два паспорта. Кирила Вишинського підозрюють у роботі на російські ЗМІ, антиукраїнській пропаганді та підтримці анексії Криму. Прокурор зачитує фрагменти матеріалів, які публікувалися на сайті РІА Новості. Руська весна на юго-востокі України. Путін дав юго-востоку надежду. Референдум в Криму – не уход, а возвращення. Крим – це тільки начало. Сам журналіст каже, це були особисті думки авторів. Ні одної з них не було редакційною статтею. Вони всі були підписані конкретними авторами. Більше того, більшість з них були розміщені в рубриці з маркировкою «Точка зрення» і «Мнення». Своє ж затримання Вишинський називає наступом на свободу слова в Україні. Щодо подвійного громадянства, то головний редактор нічого дивного в цьому не вбачає. Мовляв, тисячі українців мають по два паспорти. Але ж він, запевняє, тікати не збирається. Тому задовольниться й домашнім арештом. Для прокурорів такі заяви прозвучали дивно, адже спокуса виїхати з України у Вишинського аж надто велика. Громадянин України Вишинський є особою з подвійним громадянством та має також громадянство Російської Федерації. Крім того, підозрюваний має широке коло зв'язків з посадовими особами та громадськими діячами з числа громадян Російської Федерації, може переховуватися від органів досудового розслідування або суду на території Російської Федерації. Зваживши усі аргументи, суд вирішив стати на бік прокуратури. Застосувати до підозрюваного Вишинського Кирила Валерійовича 19 лютого 1967 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Встановити строк дії ухвали про обрання запобіжного заходу до 13 липня. Навіть без права внесення застави. Втім, у Вишинського ще є надія на апеляцію. Обіцяє, обов'язково оскаржуватиме свій арешт, бо сидіти за ґратами йому зовсім не хочеться.